торік учасники розпочинають забіг «Сталевий кордон» із Руханки. Це другий благодійний захід, який організовують в Хмельницькому для Держприкордонслужби, розповідає його організатор Олександр Вербіцький. Цьогоріч в ньому беруть участь прикордонники, представники інших військових підрозділів та цивільні. Учасниця змагань Каріна Яструб розповідає, вдруге долучається до забігу. Минулого року фінішувала першою на дистанції 3 кілометри. Цього року, додає, так само розраховує на перемогу. Вирішила, тому що підтримуємо нашу армію, наші збройні сили на підтримку, також задонатили. Атмосфера дуже чудова, суботній такий, можна сказати, вже день. Настрій дуже чудовий. На кілометровій дистанції першим до фінішу із прапором своїх військ добігає нацгвардієць Олександр Горбунов. Пробіг цю відстань за 3 хвилини 14 секунд. Результат відмінний, тому що ми постійно тренуємося, підготовимося до будь-яких стартів. Зранку було тренування, на день ми всі командою прийшли на забіг. Ми мусимо підтримувати тим же самим військових, які перебувають на передовій, і їм пересилати можливі там відео, фотографії звідси, щоб їх стимулювати, і вони будуть також розуміти, що вони не просто так роблять свою роботу. Для всіх учасників змагань сьогодні виготовили дизайнерські медалі, розповідає координаторка заходу Аліна Лучкова. Учасники при реєстрації обирали ту медаль, яку вони бажали отримати на фініші. Спробували свої сили на сталевому кордоні у Хмельницькому близько 70 учасників. Загалом онлайн по Україні для прикордонників бігло понад 1200 спортсменів, розповідає його організатор Олександр Вербіцький. З його слів, ціллю заходу було перевершити не кількість учасників, а кількість донатів. Ми вже їх перевершили, тому що попередньо у нас 420 плюс тисяч гривень, минулому році ми зібрали 375 тисяч гривень. Організовувати важче. Багато людей воює, хтось виїхав, але результати в нас кращі. Працюємо в рази більше, ніж в минулому році. За його словами, ціль забігу «Сталевий кордон» – зібрати на придбання радіоелектронного засобу протидії літальним апаратам для прикордонників 450 тисяч гривень. Впевнений, каже Олександр, завдяки учасникам цю суму зібрати вдасться. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.